Щирі вітання всім шанувальникам спорту. Як завжди у цей час на каналі ТРК Львів ми підсумовуємо спортивний тиждень, що минає, і сьогодні ви побачите. Найсильніші шахістки позмагались у Львові. Басейнська прийме відкритий чемпіонат України з плавання серед ветеранів. Гандбол галичанка готується до нового сезону. Настільний теніс в Академії дідухів тренуються збірники. Регбісти Сокола повернулись з навчально-тренувальних зборів. Найкращі гросмейстери України зібрались у стінах Львівської політехніки. Тут вперше провели міжнародний турнір, присвячений пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Поспілкувалась із учасниками заходу Софія Войцехівська. Усі ми знаємо Андрея Шептицького як релігійного та громадського діяча. Однак мало хто здогадується, що митрополит у вільний час полюбляв грати у шахи. Турнір у його честь цьогоріч проводиться вперше, однак організатори планують зробити його традиційним. Як ми прочитали в історичних книжках про митрополита, що він своїм секретарем, він любив дуже грати шахи. Що це незнаний такий факт біографії. На дебютний турнір приїхало близько 30 учасників. Шахістів поділили на дві категорії. Окремо змагатимуться між собою 10 гросмейстрів та близько 20 дітей. Дуже добре, що такий турнір організовується, тому що буде приємно зіграти. Він зібрав досить такий сильний склад. Ось чого очікуємо? Просто гарної гри. Це ж все-таки більш такий неофіційний все-таки змагання, тому кожен буде старатися показати якісь цікаві партії. Ярослав Жеребух уже 3 роки живе та навчається в Америці. До Львова приїхав на канікули. Шахами займається з дитинства, тож не міг не взяти участь у турнірі пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Каже, сподівається тут зустріти своїх давніх друзів. Очікую добре зіграти, може попасти в трійку, побачимо, як буде. Ну, взагалі-то і побачити давніх знайомих, поговорити трохи про життя, подивитися, чи зробив правильний вибір, чи неправильний. Сьогоднішній турнір має на меті не лише зібрати найсильніших гросмейстрів з різних країн, а й залучити до гри у шахи дітей. Гандбольна галичанка знову у Львові. Дівчата щойно приїхали зі Скадовська, однак до моря їздили не відпочивати, а тренуватись. Як тільки повернулись у рідне місто, знову у зал. Там із вихованками Василя Козиря розмовляла наша журналістка. Сонце, пляж, тепла морська водичка і 3 тренування за день. Поїздка на море у вихованок Василя Козира виглядає так. Дівчата щойно повернулись із 10-денних тренувальних зборів у Скадовську. Я не знаю, чи можна це назвати відпочинком, коли 3 тренування в день. Але якихось півдня нам давали, щоб ми трішки чи відіслались, чи може походили трохи, погуляли по набережній, подивилися на захід сонця. Літня відпустка у дівчат таки була. Після повернення з Кореї вихованки Василя Козира мали 12 днів відпочинку. Поїздкою на Всесвітню універсіаду гандболістки задоволені. Там були суперники сильні інших країн. Мені сподобалася дуже Корея, тому що там дівчата, вони як, не знаю, як сказати, такі прям натхнені, вони прям живуть ним. І з них як, ну, було відчути, що вони сильні, що вони хочуть. І там була, ну, деякі дівчата, які дуже класно грали. Натхнені грою із закордонними суперницями гандболістки-галичанки вирушили відточувати майстерність у Скадовськ. Попереду новий сезон. На чемпіонаті України дівчата хочуть показати себе якнайкраще. Збори проходили в основному в ігровій манері. Ми там така особливість, що немає як робити ведення, тому що пісок, і тому більше такого ігрового мислення відкриватися, захист як відпрацьовувати, коли гравець не має ведення. Але основна підготовка – це фізпідготовка на зборах, вона завжди так. Кроси, якась силова з бутилками, такого плану. У новому сезоні дівчата боротимуться за першість уже без 2 своїх товаришок по команді – Тамари Симбатян та Ірини Стельмах. Лідери галичанки відтепер гратимуть за польський клуб «Олімпія Бескид». Трошки їх не вистачає, тому що ми за ці роки були всі дружні, всі разом, звикли один до одного. Але нічого, це життя, хтось іде, хтось новий приходить, зараз училище долучається, більш молодших підтягують. Чемпіонат України з гандболу стартує осінню. До його початку у планах галичанки взяти участь у турнірі в Польщі.
Гандболістки львівської галичанки розпочали активну підготовку до нового сезону. Саме про діючих чемпіонок України сьогодні буде йти мова у нашій програмі. Тому в студію гості на Високий замок ми запросили головного тренера жіночої гандбольної команди «Галичанка» Василя Козиря, а також гравця гандбольної команди «Галичанка» Лесю Смолінг. Доброго дня. Добрий день. Дякую, що ви сьогодні з нами. І розпочнемо, напевно, з цієї такої новини, яка місяць-два тому дуже активно обговорилася в львівській пресі. Чи залишається Козир в команді, чи йде Козир з команди, оскільки ви сьогодні з нами, ну, напевно, залишаєтесь і працюєте активно далі? Так, звичайно, ми не припиняли нашу роботу і з минулого року, ну, так, склалися були життєві обставини, що я дещо був перед вибором. Слава Богу, все добре вирішилося. Я знав, що це недовгий період, швидко вирішилося і, звичайно, Леся знає, не припиняв слідкувати, працювати з командою. Тому закономірний процес. Сьогодні ми всі разом в нові чемпіонати вже давно почали ту підготовку. До речі, в якій фазі зараз підготовка? Які етапи вже пройшли? Відомо, що ви зараз вже у Львові проводите новий етап. Так, так. Ну, ми кожен рік пов'язуємо свою підготовку з участю в хороших таких змаганнях. Цього року це була Всесвітня універсіада в Кореї. Так, закінчивши чемпіонат, ми готувалися до неї, використовували як етап підготовки, хороший досвід, такий всесвітній, подивилися і азіатський гандбол, і, скажімо, американський, і Бразилія там були присутні, і Уругвай. Так, невеликий відпочинок був у дівчат після цього, і з 1 серпня ми почали, от провели 10 днів збір у Скадовську, традиційно на піску. Нам вдалося виїхати, хороша погода. Ми завжди, ну, бачимо дуже хороший ефект від тої роботи на піску, бо по 3 тренування, море і босі, скажімо так, пляжний гандбол, це приносить хороший такий результат. Леся, по 3 тренування на день вдалося відпочити, позасмагати, чи все ж таки настільки навантаження було велике у Скадовську? Ми вже привикли до 3 тренувань на день, якщо збір. Ми всю свою увагу концентруємо суто на тренуваннях. І це для того і збори проводяться, щоб підвести себе під хорошу фізичну форму. Щодо складу, наскільки він зараз отримав зміни, відомо, що лідери Самбатян і Стельмах пішли з команди. Хто прийшов, ну, то більше детально розкажіть про зміни в складі, які відбулися за літній період. Ну, зміни з одного боку невеликі, скажімо, два лідери, і ще Косі Колено покинула команду, перейшла в Ужгородські Карпати шукати кращої долі. От, ну, основна маса дівчат, котрі вихованки нашого училища, ми традиційно їх долучаємо кожен рік випускників останніх класів до участі в чемпіонаті. У нас напрацьована хороша система, скажімо так, піраміда, яка от сьогодні, якщо проблеми з формуванням команди, я знаю, у кожної команди і в Ужгорода, і там Спартака, і в багатьох інших команд, то в нас сьогодні 24 чоловіка тренуються. Наоборот, проблема – це визначитися, скажімо, складом. Сильнішими. Так, ну, сильнішими, так. Ми працюємо сьогодні, є хороша, нормальна, здорова конкуренція на кожне місце. І нікого нового – це всі вихованці нашої школи, тому що все-таки є ця школа наша львівська, ми це доказали, і грою в Єврокубках, ну, дещо на українському чемпіонаті. Довгі були такі дебати. От, гра доказує, так, результат доказує, звичайно, що ми на правильному шляху. Лесе, який мікроклімат зараз в команді, і чи не бракує вам на паркеті там лідерів цих, тих же Самбатян, Стельмах, і не тільки на паркеті, а й в побуті? Ну, зважаючи на те, що ми вже 7 років прожили разом, все ж таки не вистачає Тамари і Іри. Але, ну, ми їм бажаємо тільки кращого, і ми всередині команди, ну, стараємося підтримати до одного. У нас немає, ми живемо всі разом, у нас немає ніяких там розбіжностей. Ми як на площадці, на паркеті всі разом, так і в побуті, і в житті. Не треба змінювати якісь тактичні схеми в зв'язку з тим, що немає двох ключових гравців? Звичайно, ми зараз працюємо дещо. Хто може їх замінити? Дещо, ну, випадали по ходу чемпіонату Іра і Тамара, особливо Тамара минулого року. Нічого особливого вгорі не помінялося, є в нас на кожну позицію лідери, але так. Все-таки Іра Стельбах, це те, що я говорив, це завжди був козир мій в кишені.
тому що вона могла в важких ситуаціях вирішувати. Так, грала команда, а десь долю результату часто Іра вирішувала. І є молоді дівчата, так, ми сьогодні стараємося тих лідерів визначити, дати, щоб вони відчули ту відповідальність і, відповідно, несли достойно, так. Але це не сходу, це готується, знаєте, не сьогодні там зібрали команду чи знайшли гравця, йому розказали, це багаторічна робота, я думаю, дівчата до цього готові, тому от навіть сьогодні, я думаю, що все-таки Леся Смолін, вона як одна з лідерів сьогоднішньої команди, так, слава Богу, в неї все нормально цього року здоров'ю. І ми ще себе покажемо. Я думаю, що ми здивуємо нашими дівчатами зірочками новими. Леся готова не тільки Україні взяти відповідальність за команду на себе, вести їх до перемоги. Ну, звичайно, звичайно, трохи є страшно, відповідальність більше за результат, але хочеться все ж таки показати, хочеться доказати те, що галичанка може продовжувати грати добре без Тельмахи Симбатян. Вперше стали чемпіонами України, ну, є така тенденція, що відстояти титул завжди складніше, ніж його здобути. Чи готові ви до цього? Зрозуміло, яка буде конкуренція, який чемпіонат? Ну, цього року формат чемпіонату говорить про те, що конкуренція буде хороша. І, ну, для мене це особливо якийсь виклик, тому що, звичайно, минулого року для мене був результат вдалий. Це попадання у фінал Єврокубку не вдалося, тому якось чемпіонат України, він само собою був закономірний. Цього року, так, без лідерів, ми, може, робимо десь якийсь крок назад, але я знаю, що це тільки для того, щоб потім зробити ще два кроки вперед. Так, ми цей рік не ставимо великих завдань в Єврокубках, але наступного року ми обов'язково повернемося і будемо говорити знову про фінал Єврокубку. Це така моя, ну, вперта ідея, мрія, і я буду до неї йти обов'язково. Я думаю, дівчата в цьому мене підтримують. Напевно, обговорюєте з дівчатами, хто буде основним конкурентом в боротьбі за золото? Ну, ви знаєте, зараз трішки помінялося в командах, і все ж таки думаємо, що залишиться Ужгородські Карпати нашим головним конкурентом. Хоча, здається, і Миколаїв буде непростою командою, і Херсон, як завжди, вони показують свої зуби, в кожній грі борються. Так що, думаю, кожна з ігор у цьому чемпіонаті буде для нас важливою. Що, які плани на Єврокубки на цей сезон? Завдання, можливо, вже поставлені перед командою? Ну, так, я вже говорю, що ми будемо себе пробувати. Для нас це новий кубок, нова віха. Я думаю, що і я в розмові з керівництвом, вони розуміють мою позицію. Так, таких молодих дівчат, вони, звичайно, я думаю, будуть битися, будуть старатися, і ми будемо дивувати і вболівальників, і, я думаю, гандбольну спільноту своєю грою, але ми себе хочемо попробувати. А вже якісь конкретні завдання, так, звичайно, пройти Косово, так, наступний наш суперник має бути турецький Фенербахче, тому, ні, Мурат Паша, вибачаюсь, Мурат Паша, тут шахтарем на язику, от, дуже хороша команда, хоча нічого страшного, якщо ми підійдемо до тої форми, яку я планую, я думаю, нам буде по силам з ними боротися. До чемпіонату залишилось менше місяця. Які ще плани команди? Як буде проходити підготовка, можливо, участь в якихось турнірах? Ну, дещо ми планували собі одне, ну, такі генеральні плани у нас, ми його дотримуємося, один збір. Так, ми планували зараз поїхати в Польщу. Ну, дещо проблеми є з візами, дівчата пішли, ми не встигли це зробити. От, тому ми традиційно, напевно, поїдемо ще з техніко-тактичної підготовки, збір проведемо в Городенці. Так, і вже після 20-го числа, десь 22-го, будемо планувати собі знову виїзд, є в нас в планах виїзд в Польщу, в новий сонячний турнір. Вже сьогодні є домовленість турнір 26-29 в Херсоні. Там ми зіграємо в Херсоні, потім приїдемо в Миколаїв, зіграємо ще два спаринги, подивимося наших супротивників, подивимося їхню силу, свої помилки, над чим працювати. І хороший в нас планується відкрити чемпіонат Польщі серед студентських команд, так як у нас команда студентська. І наступного року в червні місяці, хороша звістка, ми будемо представляти Україну на всесвітніх студентських іграх.
От, ми це теж розглядаємо як один з етапів підготовки. І 4-6 вересня нас поляки, так як ми чемпіони Європи 13-го року в Катовіцах ми виграли, нам запрошують на турнір такий в Польщу. Тобто місяць буде дуже насиченим. Я вам бажаю добре підготуватися до сезону, вам стати справжнім лідером команди і тішити львівських вболівальників перемогами, як на всеукраїнській арені, так і на міжнародній. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з головним тренером жіночої гандбольної команди «Галичанка» Василем Козиром, а також гравцем команди Лесією Смолін. Дякую вам за увагу. Ви Дякую. Не перемикайте, у спортпанорамі ще багато цікавого. Львів в очікуванні великих баталій на воді. На доріжках відкритого басейну «Скав» вперше в історії Львова пройде відкритий чемпіонат України у категорії «Мастерс». Тобто серед плавців, які старше 25 років і припинили свої виступи на професійному рівні. Обрали басейн «СКА» не випадково. Тут створені усі належні умови, аби спортсмени продемонстрували найкращі свої вміння. Басейн «СКА» – один із найкращих не тільки у Львові, а й в Україні. Чудова підготовка води. Потужна така сама, можна навіть сказати, аура змагальницька і досвід проведення змагань найвищого класу дозволяють організувати і провести цей чемпіонат України, якомога найкраще. Окремою командою буде представлена збірна Львівської області. Спортсмени ведуть планомірну підготовку до цих змагань вже з початку року. Львів будуть представляти команда Львова, команда Львів. Львівської області, яка формується на базі клубу ветеранів плавання «Євро-Львів», які безпосередньо є організаторами змагань, і в тісній співпраці з Федерацією плавання Львівської області їх готують. Маємо підтримку Федерації плавання України, Міністерства молоді і спорту. Наші плавці традиційно сильні у кролі та батерфляї, але сподіваються і в інших дисциплінах на призові місця. Я думаю, мали би взяти також нагороди в брас, і спина. Буде повний цикл змагальних дисциплін, в тому числі включаючи і 800 метрів вільним стилем, і 400 метрів комплексним плаванням. Загалом очікується у Львові 300-350 плавців не лише зі всіх регіонів України, а й з ближнього та дальнього зарубіжжя. Це такі країни, як Польща, Угорщина, Словакія, Чехія, Австрія, і також наші плавці, які виступають навіть в чемпіонаті Штатів і Європи як такої взагалі. Паралімпійська збірна України з настільного тенісу готується здобувати нові нагороди. Аби вдало виступити на чемпіонаті Європи, спортсмени тренуються в Академії братів-дідухів у Буську. На тренуванні паралімпійців побувала і наша знімальна група. 25 паралімпійців поїдуть на чемпіонат Європи. 8 жовтня у Данії за звання найкращих тенісистів позмагаються спортсмени із країн Старого світу. Українська збірна до змагань готується у Буську в Академії настільного тенісу братів-дідухів. Паралімпійська збірна України зараз готується, такий маємо черговий збір до чемпіонату Європи, який відбудеться 8 жовтня в Данії. Так що саме таке, то саме більше у нас подія, що головне, щоб допомогти їм добре підготовитись. Якщо буде гарний результат, то будуть гарні відгуки про нашу академію. Збірна України з настільного тенісу зараз у найкращій формі, тому спортсмени сподіваються на відмінний виступ на чемпіонаті. Команда збірної України зараз показує свої найкращі результати. У нас дуже зараз добрий цей Ковлей, китаєць, грає, тому що має український паспорт. Він посів і третє місце в Баку на європейських іграх. Тому зараз ми вийшли в основний дивізіон, перший дивізіон, і боремося з 1 по 16 місце. Настрій у тенісистів бойовий. Спортсмени впевнені у своїх силах та хочуть гідно представити Україну на європейській першості. Ми повинні бути сильними. Хай буде у спорті, показати, що ми є сильна нація і за нами буде перемога. В академії володарі ракетки працюють не лише над технікою гри, а й над фізичною підготовкою. Окрім збірної України, в Буську тренуються гості з різних міст України та з-за кордону. Школа набирає своїх обертів, тому що в цьому році тут тренувалася і збірна України, і тренується зараз паралімпійська команда перед чемпіонатом Європи. А також проходять збори, і дитячі, і юнацькі збори з різних міст України. Це Дніпропетровський, Київ,
Івано-Франківськ. Вихованці Київської дитячо-юнацької спортивної школи ще до офіційного відкриття академії мали змогу підготуватись тут до змагань. Після тих зборів троє гравців виконали перший дорослий розряд, це студенти. Владислав Сузенко виконав КМСника і здобув золото в складі збірної команди Києва серед кадетів, а також срібло в парному розряді. Також бронзу в особистому розряді. Тому, як бачите, вже є результати. У майбутньому брати-дідухи очікують на більшу кількість спортсменів. Зараз у академії може тренуватись до 80 тенісистів одночасно. А регбісти львівського «Сокола» повернулись додому. Після тижневого тренувального оздоровчого табору у Шацьку на побережжі озера Світязь львів'яни приступили до традиційних занять з овальним м'ячем на газоні стадіону «Юність». Юрій Грабовський та Євген Тарасенко дають останні настанови вечірнього тренування – сутеніє. Регбісти і тренери втомлено залишають поле та із задоволенням згадують про збори в Шацьку. Традиційні збори, які ми проводимо кожного року, які проходять в Шацьку, завжди мають на меті основу підняти нашу загальну фізичну підготовку і підготуватися до заключного етапу чемпіонату України. Маємо можливість тренуватися в воді, на піску, в сосновому лісі. І хлопці завжди чекають тих зборів. Ті, хто зараз вже з нами не грає, завжди тепло згадують наші, тому що там таке життя в спартанських умовах, але можливість підняти своє здоров'я якраз є досить таке вагоме. Ми тренувалися, три тренування в день. Ну, зарядка і два тренування. Одне – ліс крос, а друге – ліс вода. В воді дуже ноги, щоб скоро бігати. Ці збори були надзвичайно важливі, бо тут молоді, в Одесу їдемо завтра, за молодіжкою 20. І тренували за тої молодіжки, щоб виграти. У ці дні молодь «Сокола» в Одесі проводить матчі молодіжного чемпіонату і прагне досягти максимального результату. Майже весь склад – представники різних збірних, починаючи від молодіжної, юніори 20-річні, юніори 18-річні. Тобто це наш найближчий резерв. Дехто вже на сьогоднішній день – це абсолютно основні гравці основної команди. Ну, їдемо з хорошим настроєм. В підсумку можемо, звичайно, позмагатися, бо це U20, там до 20 років. Старші 20 ніби не приймають участі. І, ну, можна сказати так, що ми вважаємо, ну, вся Західна Україна вважає, що «Сокіл» – це перше місце по Україні візьме того року тільки так. Що ж до подальших змагань, то їх у «Соколят» найближчий місяць чимало. Зараз йде підготовка до виступів на молодіжній чемпіонаті України, це до гравців 21 року. Потім ті ж гравці виступають за збірну України в місті Бруно, в Чехії, які будуть виступати на чемпіонаті України до 21 року. І після того вже починаємо з 5 вересня наші заключні розіграші, матчі, розіграші першості України з полегля. У чемпіонаті «Сокіл» уже знає своїх суперників у фінальній пульті та спробує знову поборотись за медалі. Команда Києва «Антарес», це команда Харкова «Техас». Ну і будемо пробувати свої сили з віце-чемпіоном України «Кредо 63» місто Одеса. Про виступи львівських «Соколят» у Південній Пальмірі дивіться у наступній «Спортпанорамі». І це все, що творча група програми «Спортпанорама» сьогодні підготувала для вас. Я вам дякую за увагу і на все добре.